Новації від пенсійного фонду. Щоб бути ближчими до людей, представники установи комунікуватимуть зі своїми клієнтами в електронному режимі. Люди тепер зможуть скористатись послугою безкоштовного смс-інформування, отримувати довідки з QR-кодами, мати власний віртуальний кабінет застрахованої особи. Пенсійне не означає застаріле. Контролювати власні пенсійні нарахування, пильнувати за страховим стажем та дистанційно отримувати певні довідки можна онлайн. Для початку експерти радять зареєструватися на веб-порталі електронних послуг. Це робиться за допомогою електронного цифрового підпису або логіну і паролю. Їх можна отримати в будь-якому відділенні пенсійного фонду. Зареєструватись можна самостійно або вам допоможе фахівець фонду. Електронний цифровий підпис видається в одному з акредитованих центрів сертифікації ключів. Їх перелік є на порталі. Після того, як людина входить в електронний кабінет, вона має доступ до тих персональних даних, які накопичені про особу в її карті застрахованої особи і, якщо це пенсіонер, в його електронній пенсійній справі. І фактично можна буде одержувати повний набір інформації. Отож, ви можете простежити і переглянути свій страховий стаж як у конкретному році, так і загалом. А ще маєте нагоду записатися на прийом до органів фонду, подати свій запит у онлайн-форматі чи навіть подати заявку на призначення пенсії. Для цього потрібно перейти до розділу «Щодо пенсійного забезпечення» та заповнити заяву. Користувачі веб-порталу можуть також налаштувати безкоштовний сервіс смс-інформування. Таким чином, ви щомісяця отримуватимете інформацію про зароблений страховий стаж, усі фінансові перерахунки або ж необхідність звернення до фонду. Корисним цей сервіс може бути не лише для людей у віці, а й для молоді, яка вже сьогодні може відстежувати в режимі онлайн свою історію роботи та усіх зарахувань. Також портал дає змогу і їм отримати довідки дистанційно. Дані довідки дійсні для отримання субсидії, пред'явлення у банках, оформлення документів у центрах надання адміністративних послуг. От ви працюєте, от не дай Бог захворіли, приходите в бухгалтерію, вони кажуть, дайте довідку ОК-7. Ви повинні йти у пенсійний фонд, брати довідку ОК-7, де зазначений ваш стаж і заробітна плата для обчислення лікарняного. Ви приходите до нас з відповідними документами, надаємо довідку. А якщо буде зареєстровано на веб-порталі, то вам не треба йти. Ви просто собі її візьмете з QR-кодом, принесете і будуть використовувати. У тестовому режимі ці сервіси частково працюють із 2016 року. Втім, кількість тих, хто вже активно користується такими модерними послугами на Львівщині, не перевищує 15%. Хоча у пенсійному фонді зазначають, відповідь через електронний сервіс ви отримаєте швидше, ніж дійдете до відділення і відсидите довжелезну чергу. У нас на сьогоднішній день 685 тисяч пенсіонерів, 88 тисяч користувачів веб-порталу, це десь 15%. Крім того, у нас 17 тисяч є осіб, які користуються смс-повідомленнями, і 6,7 тисячі осіб, які вже виготовили електронні пенсійні посвідчення. Додамо, минулоріч на порталі зареєструвалось близько 30 тисяч користувачів з усієї країни. Цього року поки що лише 10 тисяч. Валерія Паненко, Володимир Студений. Правда тут.